Продовжуємо випуски. Далі повідомлення з-за кордону. Одразу два інциденти за участі літаків російських ВПС трапилися напередодні над Балтійським та Чорним морями. Літаки повітряної місії НАТО ідентифікували Ан-26 неподалік повітряних кордонів Латвії. А з бази Румунії підняли британський винищувач на перехоплення стратегічних бомбардувальників Ту-22. Вони рухалися поблизу повітряного простору НАТО. Жоден із літаків кордонів не порушив.